22 січня 1919 року на Софійському майдані у Києві було урочисто проголошено акт злуки УНР та ЗУНР. Рівно рік тому у 4-му універсалі Центральна Рада проголосила незалежність Української Народної Республіки. Багато діячів тодішньої Центральної Ради тепер брали участь у проголошенні не менш важливого документу, що втілював прагнення кількох поколінь українського руху до соборності українських земель. Відчуття дежавю не покидатиме нас і надалі. Уже через тиждень директорія УНР вимушена буде покидати Київ під більшовицьким наступом. У грудні 1918 року директорія блискавично відбирає владу у гетьмана Скоропадського та відновлює Українську Народну Республіку. Проте, що робити з цією владою, визначитись так і не змогли. Під впливом Володимира Винниченка перші кроки директорії вели УНР вліво. Знову скасовували приватну власність на землю, а вибори депутатів до Трудового конгресу України мали відбуватися без експлуататорів, поміщиків, капіталістів і далі за списком. Директорія намагалася перехопити на свою користь лозунги більшовиків, через що погрузла у внутрішніх розбіжностях. Тим часом УНР опинилася оточеною ворогами по всьому периметру. На заході – поляки, що затиснулися з Галицькою армією в Клінчі. Після акту злуки з УНР перетворилася на Західну область Української Народної Республіки. Проте очікуваної допомоги проти поляків західні українці не отримали, і об'єднання двох держав в одну довелося відкласти. На півночі та сході більшовики вже відправили свої загони в похід на Україну. Біда не приходить одна, тому на півдні України з'явилися війська Антанти, а на південному сході замайоріли прапори білогвардійців. Як у старому голівудському бойовику, погані хлопці нападають на головного героя по черзі. Першими військові дії з директорією розпочинають більшовики. Як минулого разу, російські більшовики офіційно не були причетними до війни. Наприкінці листопада 1918 року було створено радянський уряд України на чолі з Георгієм П'ятаковим. У січні 1919 року радянську версію УНР перейменували на Українську соціалістичну радянську республіку. От з нею, власне, і вела війну директорія. Дарма, що уряд радянської України перебував в Росії, та й на війська направляли теж звідти. На початку січня 1919 року більшовики займають Харків і поступово, але впевнено окуповують Лівобережну Україну. На початку лютого директорія вимушена покидати Київ. З цього часу вона постійно змінює місце свого перебування та столиці держави. Виникає глузлива приказка «У вагоні директорія, під вагоном її територія». Директорія намагається порозумітися з Антантою. Однією з вимог Антанти було прибрати від керма відверто пробільшовицького Володимира Винниченка. Петлюра не проти. З того часу він очолює директорію та зосереджує в своїх руках владу. Проте відхід Винниченка не приносить бажаних результатів. Антанта підтримки не надає. Директорія УНР рухається далі на захід.